партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт усім, хто вже в відпустці і ще ні. Для вас тернопільська погода на наступні дні. Тим, хто працює, не забудьте відпочити, але послухайте, чи дасть погода це зробити. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 14 травня нас чекає хмарна погода з проясненнями. Вночі може обійтись без опадів, але вранці та вдень місцями випадуть короткочасні дощі, грози і навіть град. Пориви вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла, а вдень всього лише від 17 до 22 градусів тепла. Привіт, мене звати Максим. Прогноз погоди для тернополян. На 14 травня синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі може обійтись без опадів, але вранці та вдень випаде короткочасний дощ, гроза і навіть град. Пориви вітру до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла. Вдень від 18 до 20 градусів вище нуля. Я передаю привіт мамі, татові, бабусі. Щоб відпочити від душі, щоб не кусали вас кліщі, не впікало сонце спину, будьте пильні без зупину. Я ж прощаюся з вами. Па-па, ваша Оля Савуляк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.